Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Все частіше став помічати одну річ: коли наші Збройні сили здобувають успіх на якійсь ділянці фронту, то як за чиїмось наказом в суспільстві одразу піднімаються болючі для нас теми. Це може бути питання мови або павна криза, чи якісь рішення керівництва держави або начальника ОВА. Але результат Завжди один внесення розладу в українське суспільство під час війни. Хочу нагадати, що гібридна війна проходить також і в інформаційному просторі. А наша головна мета зараз це перемогти ворога та зберегти право на існування як нація. Ми повинні прикладати для цього усі зусилля. Бо, якщо ми дозволимо внутрішнім проблемам вийти на перший план. Ми забудемо, що в першу чергу ми повинні знищити нашого ворога. Разом до перемоги! Це буде Україна!